Самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую на перегляд товарів побутової хімії для дому. Подивимось, що зі знижками хорошими. Подивимось з новинок. Дякую вам за коментарі, я вам дуже вдячний. І я завжди дякую вам за вподобайки. Величезне спасибі, що ви ставите вподобайки особисто мені, а не магазину. Дякую. Дивіться, ми тепер собі можемо дозволити купити елітку. Тришаровий, 4 рулони Elite Soft, 51 гривня. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. Ось, мабуть, треба взяти спробувати, як воно буде. Тому що ж є теж такі, да, оці от Зева, вони тришарові, теж 4 штуки, але ціну бачили, на м'ясо ціну дешевше, ніж на туалетний папір. І також оцей персик чи манго, що тут. Також тришаровий, ну ці дві штучки можна взяти спробувати, як буде справлятися зі своєю справою. Ось. Мені подобається обухів цей технічний папір. Він зараз зі знижкою, він дуже добре набивний, 11,70 в акції. Серветки паперові, одношарові, тут 200 штук, зараз зі знижкою хорошою, 26 гривень, зверніть увагу. Ось такі можна придбати за 22 гривні, тут 100 штук. Серветки Рута, вони вже трошки краще по якості, двошарові, 40 штучок. Осінь така, бачите, 23,70. Серветки в паперовій, картонній упаковці, 150 штук, двошарові, 45,50. Власники карти АТБ можуть придбати серветки антибактеріальні за 25 гривень, 72 штуки. Зі знижкою косметичні диски «Своя лінія» 27,80, 120 штук. І зі знижкою диски «ІПЕК» 80 штук. Для власників карти АТБ 20 гривень 50 копійок. Також власники карти АТБ можуть придбати ватні палички 200 штук за 17,50. Зверніть увагу, господиньки, дійсно хороший папір у цей «Своя лінія», точніше рушник паперовий, тришаровий, рулон 47 гривень. Хто має малечу, зараз підгузки «Хагіс» 285 гривень, а знижка 30%. Пилюшки, розмір 60 на 90, 10 штук, 78 гривень. Так, поставили зі знижкою ось ці серветки «Міні-Бі», «Своя лінія» 72 штуки за 30 гривень. Так, підгузки для дорослих «М-ка» 192 гривні та «Елька» 208 гривень, це зі знижкою. І там 10 штук. Дорослі підгузки трусики від торгової марки «Тена» 297 гривень, 10 штук. Підгузки трусики «Міні-Бі» для хлопчиків та для дівчаток 225 гривень. Так, ну а далі буде жіноча гігієна. Котекси 16 штук. Жіноча гігієна «Котекс» 70 гривень 40 копійок. Так, тут я ще побачив зі знижкою мило для інтимної гігієни 400 мл 46,50. «Арко» гель для душу 58 гривень. Мило рідке «Тео» грейпфрут 300 грамів 48,60. Також зверніть увагу, зараз в акції мило «Дав» по 35,50. Вага 135 грамів, класичне і також з огірком. Дуже хороший гель для душу оцей «Дікора» 400 мл. В АТБ на нього найдешевша ціна, ніж у всіх магазинах.
82 гривні 80 копійок. Так, це також недавно з'явилось на полицях в магазині АТБ. Це мило для рук, соковите манго, 500 грамів, 51 гривня, 70 копійок. Зі знижкою зараз крем-гель для душу Dove, 60 гривень, 250 грамів. Можна спробувати ось цю новинку гель для душу. Зараз поставили зі знижкою, 500 грамів, 44,50. Кремовий гель для душу Нівея, 500 грамів об'єм, 133 гривні. Зубна паста Colgate відбілююча, 41 гривня, 40 копійок, 50 грамів. Зубна паста для всієї родини, 75 грамів, 42 гривні, 30 копійок. Зубна паста Colgate потрійний захист, 125 мл, 54,70. В акції зубні щітки Colgate, 2 штуки, 81 гривня. Алістерин 95,70, бачу, також ціна піднялась на нього. Можна придбати ось такий за 22 гривні ополіскувач, також 250 грамів своя лінія. Паста Lacolut Sensitive, 100 мл, 96,80. Зі знижкою дезодоранти Нівея, 73 гривні. Чоловічий антиперспірант Нівея, 66,90. Нівея кулькові дезодоранти, 57 гривень. Дезодорант спрей Нівея чоловічий, 72 гривні. Також зараз хороша знижка на Нівею бальзам після гоління, 175 гривень. Зверніть увагу, гель для гоління Арко 200 грамів, 88,90. Зі знижкою Пінка Арко, 300 грамів, 60 гривень. І також в акції Арко крем для гоління, 36 гривень. Дезодоранти так, Арко, зараз зі знижкою в магазині АТБ, 65 гривень. Зверніть увагу, 30% знижка на гель-очисник для взуття Silver, 36 гривень, вже зі щіточкою. Власники карти АТБ можуть придбати губку Блиск чорний для взуття за 29 гривень. Для власників карти АТБ губка для взуття 22 гривні. Хороший освіжувач Glade 76,50. І власники карти АТБ можуть придбати освіжувач Rio за 35 гривень. Тут дуже багато різних ароматів. Шампунь проти лупи великий, 750 грамів. 101 гривня, 60 копійок. Так, і поставили зараз чоловічий Тео зі знижкою 55 гривень, 3 в одному. Шампунь Шаума можна придбати за 94,50 в магазині АТБ. І чоловіча 111 гривень. Господиньки, не забудьте придбати Dove, це дуже хороша знижка, хороша ціна на Dove. У магазині АТБ 400 грамів шампунь містить. Можна обрати для саме того волосся, який вам потрібне. Але бачу, що всі купують ось цей з олією кокосовою для відновлення волосся. 99 гривень 50 копійок за оцю велику пляшечку. І також можна придбати оцей бальзам-ополіскувач 200 мл за 74 гривні. Поставили зі знижкою шампунь Романтік. Шампунь Сьоз 440 мл, 120 гривень. Знижка на шампунь Клір від Лупи чоловічий 400 мл, 136,80.
лак для волосся, своя лінія 54. Лак для волосся, своя лінія 400 мл, 77,70. Шкребок металевий, своя лінія, в упаковці 2 штучки. Зараз на нього хороша знижка, 15 гривень 40 копійок. Ріо, універсальний миючий засіб, 500 мл, 34,50. Також зі знижкою Ріо для миття посуду, півлітровий, 22 гривні 90 копійок. Так, засіб від пригорілого жиру, 550 грамів з пульверизатором, 75,70. Хто полюбляє донат, бачу, що магазин АТБ тримає зі знижкою ось цей засіб для миття посуду. Літр 100, 67,50. І також можна придбати такий самий, тільки в запасці. Тут також літр 100, тільки ціна буде дешевше, просто перельєте у свій засіб, у свою тару. Хелпер, засіб для миття посуду літровий, 76,60. Стікери чистоти, лаванда і освіжаючий океан, 3 штуки в упаковці, 19,60. Туалетне каченя вагою 500 грамів, майже 75 гривень. Змивка в унітаз Бреф, 52 гривні. Засіб для прання, тільки в АТБ Грюнвельд, вагою 2,100, 81 гривня. Хто полюбляє капсули Ocean Free, тут 19 штук, 4 в одному, вони універсальні, 156 гривень. Капсули для прання Color Neo, гель та порошок, 10 капсул, 103 гривні 60 копійок. Зі знижкою порошок для прання Savex вагою 3 кг по 229 гривень рівно. Зі знижкою порошок Lusk вагою 2400. 151 гривня 70 копійок. Не знаю, що це за порошок. Універсальний, вагою 1,5 кг, 57,40. Капсули для прання Lusk, 3 в одному, 15 штук, 206,50. Порошок Tide для ручного прання, 45 гривень, 300 грамів. В акції порошок Persil Expert Color, 57 гривень, 300 грамів. А ви вже спробували новинку Savex, кондиціонер оцей? 800 мл і 1,5-літровий, 126 гривень, це також новинка. Порошок Wash універсальний, ні, це Color, вибачаюсь, Color. Color вагою 500 грамів. 52 гривні 80 копійок. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. До зустрічі в наступних відео.